Козацьке життя. Не один козак сам собі шкоду шкодив, Що від молодої жінки у військо ходив. Його жінка кляла, проклинала, Бодай тебе, козаче, сіромахо, побило в чистім полі три недолі. Перша недоля. Щоб під тобою добрий кінь пристав, друга недоля, щоб ти козаків не догнав, третя недоля, щоб тебе козаки не злюбили і в курінь не пустили. А козак добре дбає, на жінку не потурає, жінці віри не діймає. Коневі частенько зеленого сіна підкладає, жовтого вівса підсипає, холодною криничною водою коня напуває, у поход виступає. Господь йому дав, що під ним добрий кінь не пристав, Він козаків доганяв, Що його козаки злюбили. До себе в курінь пустили, Ще й отаманом настановили. Тоді козак у війську пробуває свою новину козакам оповідає. Слухайте, панове молодці, як то жіноцька клядьба дурно йде, так як мимо сухе дерево вітер гуде. Жіноцькі сльози дурні, як вода тече. Жінка в корчмі пила та гуляла, та да домівки не знала, мов її хата к нечистій матері пусткою завоняла. Скоро стала козака з походу сподіватись, стала до домівки приходжати, стала в печі розтопляти, стала той борщ кислий, Оскомистий чорт зна колишній. Із під лави виставляти, стала до печі приставляти От тим борщем, хотіла козака привітати. Скоро став козак з походу прибувати, став він до нових воріт, До ламаних доїжджати. Він з коня не вставає, келепом нові ламані ворота відчиняє, козацьким голосом гукає. Скоро стала козачка козацький голос зачувати, то вона не стала проти нього дверми виходжати. Стала мов сивою голубкою, вікно козак добре вітати. дбає, хорошенько її келепом по плечах привітає, Карбачем по спині затинає. Тогді козачка у хату вбігала, буцім хотя той борщ, Поліном штиркнула, ну його к нечистій матері, у піч обертала, новий борщ унов варити зачинала. До скрині тягла непростого ляного полотна тридцять локтів узяла, до шинкарки тягла, три кварти непростої горілки, оковити узяла. З медом та сперцем розогрівала, От тим козака частувала та вітала. От то вийшла козачка на другий день за ворота, аж сидить жінок превелика рота. А сказано жінки, як сороки, одна на одну зглядали та й козачку осуждали, та й козацці не казали. Одна таки старушка не втерпіла і козацьці сказала Гей, козачко, козачко, десь твій козак не рано з походу прибував, Що попід очима добрі гостинці подавав. То козачка добре дбала, по своєму козака покривала. Чи ви ж то жіночки голубочки, не знаєте, Що мій козак не рано з походу прибував. Заставив мене в печі потопити, вечеряти варити, А я пішла по дрова, та не втрапила по дрова, а втрапила по лучину, Попідбивала собі очі на ключину. Роблю ж я таке те ремество синило. Так воно мені добре в знаки далося. Як я його мішала, так воно мені за очі взялося. А козак сидить у корчмі, та медвено кружає, корчму сохваляє. Гей, корчмо, корчмо, княгине. Чом то в тобі козацького добра багато гине? І сама єси неошатно ходиш, і нас, козаків, не тяг, під случай без свиток водиш Знати. Знати козацьку хату скрізь десяту, вона соломою не покрита, приспою не осипана, коло двора нечиста май кола, на дровіть дров, ні поліна, Сидить в ній козацька жінка, околіла. Знати, знати козацьку жінку. Що всю зиму боса ходить, горшком воду носить, полоником діти напуває.